гарячі новини з АТО. Біля Авдіївки ліквідовані 13 бойовиків, знищені російські танки, бойова машина піхоти. Поранено 30 терористів. Про це повідомила 72-га окрема механізована бригада. Українським військовим вдалося відбити атаку бойовиків в районі Кам'янки та не дати захопити так звану сіру зону. Водночас ворог обстріляв житлові квартали Мар'їнки. Сьогодні вночі з артилерії та мінометів. Два будинки пошкоджені. На щастя, жертв серед мирного населення немає. Але загинув один наш армієць. Ще троє зазнали поранень і шестеро бойових травм. Загалом за минулу добу терористи атакували 35 разів. Напружена ситуація на Донецькому та Приморському напрямках. На Луганщині вчора було відносне затишшя, чого не скажеш про попередні дні. Бійці розповідають, як тільки оголосили хлібне перемир'я, ворог активізувався. Подробиці дізналась наша Юлія Кирієнко. На перший погляд, звичайна лісосмуга, та в ній з десяток вогневих точок бойовиків. Тут кількасот метрів поля розділяють українських військових від противника, а той, що сили, дає про себе знати. Головне у такій густій зеленці не втрачати пильності і прослухатися навіть до тріскоту дерев, кажуть солдати, аби не прогавити непроханих гостей, які можуть під прикриттям ось таких пишних зелених насаджень зайти у тил. Гілки добре маскують. Кілька ворожих снайперів ще зранку вмостилися прямісінько на деревах, кажуть армійці. Тож вище насипу голову краще не підіймати. Якраз коли були оголошені домовленості, як я сюди заїхав, почався саме інтенсив. Фактично, на слідуючий же день. Бойовики під прикриттям своїх стрільців інтенсивно укріплюють позиції. А нещодавно так знахабніли, що почали рити новий бліндаж на півсотні метрів ближче до армійців. Та військові їх швидко відігнали. Виходять вперед тоді в них. Складніше попасти. От. Деколи підходять, да, тобто по зеленці виходять, ну, даємо їм гідну відсіч і витаються назад. Навколо позиції – подарунки бойовиків після останнього бою, нерозірваний снаряд протитанкового гранатомету. Та найбільша небезпека за 20 кілометрів звідси. Ферроспланний завод у селищі Алмазне та в містечку Калинове. Там, за даними розвідки, важка артилерія ворога і танковий дивізіон. Поки все це по попасній, яку боронять воїни, не стріляє. Але гатять мінометами. Використовують два кочуючих міномети. Тобто виїхали, відпрацювали, кинули там до 6 мін, звернулися і повертаються всі Калинова. Тож, аби атака не застала зненацька, солдати чим дуж вкопуються в землю. Бо чим глибше окоп, тим надійніше. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, Ігор Прокопчук. Факти ICTV.